Судовий розгляд у справі Крояну. Малиновський суд міста Одеса відхилив клопотання сторони захисту про визнання частини доказів очевидно недопустимими. Задоволені клопотання захисника адвоката Дорошенка про визнання доказів очевидно недопустимими відмовити, а саме клопотання про тимчасовий доступ до речей та документів від 5.03.18 року ухвали слідчої судді Солом'янського суду міста Одеса, міста Києва. Розгляд справи по суті продовжили за зачиненими дверима, оскільки раніше суд задовольнив клопотання сторони захисту про розгляд доказів, отриманих під час негласних слідчих дій, лише у закритому режимі. Нагадаємо, в Малиновському районному суді розглядають провадження у так званій справі нової мерії. Слідство вважає, що 185 мільйонів гривень, які місто заплатило за стару адмінбудівлю заводу «Краян», значно завищена ціна, а сама операція має корупційну складову. На лаві підсудних опинилися депутати та чиновники мерії, зокрема міський голова Геннадій Труханов та один із його заступників Павло Вугельман.